статистичних даних, які говорять про збільшення обсягів промислового виробництва більш як на 5%, збільшення обсягів виробництва сільськогосподарської продукції також більше як на 5%. Це стало основою і базою для збільшення надходів до бюджету і до наявності того фінансового ресурсу, який ми змогли використати на соціальну сферу. Я би хотів звернути увагу про те, що наші прогнози навіть достатньо оптимістичні на початку 2017 року виправдали себе повністю, і приріст доходів обласного бюджету склав 33%, з них 44% – це є приріст до податку на доходи фізичних осіб. Тобто це є реальна легалізована і збільшена заробітна плата, яку сьогодні отримують на території Львівщини. Що дало можливість нам скерувати ці видатки на соціальні, соціально-культурні і видатки розвитку. Нам дуже часто закидали, що протягом 2017 року ми декілька разів переглядали бюджет. Але, як правило, цей бюджет переглядався в тому випадку, коли у нас появлялися додаткові доходи, і навіть на останній сесії ми збільшили доходи по декількох статтях. Важливо, що в 2017 році у нас на території Львівщини функціонувало 42 обласні програми. Це є зменшена кількість обласних програм порівняно з попереднім роком, але ми збільшили обсяги фінансування, і на 42 програми було профінансовано сумарно 1 мільярд гривень, що є, напевно, найбільшою цифрою за всі попередні роки. Ви бачите, тут в переліку є суми і обсяги фінансування по різних галузях, які включають і видатки на заробітну плату, видатки споживання, так само і видатки розвитку. Я би хотів, щоб ви звернули увагу на дві цифри, які були в правій колонці. Це є цифри, які були вкладені в енергоощадність. Це є перший такий великий, 147 мільйонів гривень. І цифри, які вкладені в охорону довкілля. Це дало нам можливість в 2017 році проводити ремонтні роботи на 1800 об'єктах соціальної інфраструктури. Починаючи від шкіл, народних домів, дитячих садочків, сільських медичних закладів. Тобто на цих об'єктах в більшій чи в меншій мірі проводилися відповідні ремонтні роботи. І для нас дуже важливо було, це цифра, якою ми насправді пишаємося, тому що Львівщина є одна із найкращих областей по впровадженню системи закупівель через Прозору. Ми навіть відповідним розпорядженням голови обласної адміністрації зменшили допорогову суму закупівель. І завдяки тому, що ми проводили ці закупівлі через систему Прозору, ми змогли порівняно із стартовими цінами здійснити закупки на 1 мільярд 410 мільйонів менше, ніж те, що передбачалося відповідними бюджетними асигнуваннями.